Валентина Балецок прийшла до центру вакцинації, який розташований у лікарні імені Тропіних. Сьогодні робить друге щеплення. Говорять, треба. Кажуть, треба. Я б не сказала, що мені це дуже треба, але куди люди, туди і я. Марія Звірєва також прийшла на другу вакцинацію. Для себе, для свого здоров'я. Заступниця медичного директора лікарні Тропіних Світлана Пшенична говорить, що за півдня до їх центру прийшли близько 50 херсонців. Центр вакцинації працює після святкових днів за звичайним графіком. Ми працюємо з 8 і до 16 години. 7 січня у нас також буде вихідний день, а після 7 січня на суботу та неділю ми будемо працювати також за звичним графіком, тобто з 8 до 16 години. На сьогодні ми зараніше викликали пацієнтів на другу дозу вакцинації, кому це по термінам необхідно робити. Ну, звичайно, ці святкові дні якби сказуються на відвідуваність. Деякі, коли ми дзвонили і запрошували, відпрашувалися на вакцинацію там на 4, на 5 січня. Ну, це допускається. Світлана Пшенична додає, що сьогодні так само працюють і пункти вакцинації у поліклініках в мікрорайонах Корабель та Шуменський. Також 3 січня відновив свою роботу центр вакцинації у торговельно-розважальному центрі «Фабрика». О 12 годині тут черги не було. Юрій Солоцьких прийшов на друге щеплення. Всі роблю, положено, значить. Всі роблять. Треба робити, то й робимо. Вчора мав отримати друге щеплення, але ж був вихідний. Почуваюся добре. Сімейна лікарка Людмила Мартиненко, яка цього дня працює в центрі вакцинації, розповіла, що за півдня сюди прийшли близько 40 людей. В наявності є вакцини і Модерна, і Файзер, Астразенека, Коронавак. Люди досить активно, незважаючи на святкові дні, приймають участь у вакцинації. Як сказала Людмила Мартиненко, останнім часом кількість охочих вакцинуватися від ковіду зменшилася. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.